Рідний вікенд – це телевізійна програма, у якій двоє ведучих будуть розповідати глядачам про особливості місцевості, тамтешні страви, традиції, відпочинок та розваги. Найперша мета нашого проєкту – це дійсно познайомити глядачів із унікальними особливостями Поділля – з культурними, туристичними, мистецькими, гастрономічними. Для того, щоб показати, що дійсно в нашому краї є великий потенціал для туризму, є що показати, є що подивитися. Для подорожі обрали селища Хмельницької, Вінницької та Тернопільської областей. Загалом туристичних локацій буде 10. Ми обрали 10 локацій. На Тернопільщині – це Теребовлянська громада і Скала-Подільська громада. На Хмельниччині – це Староушицька громада і Китайгородська громада. Трішки вище ми попрацюємо з Маліївцями – Новодунаєвецька громада. Більш в центрі ми беремо Міджебишську громаду і на півночі Полонську громаду. Окрім зйомок відеоматеріалів, організатори планують опрацювати туристичні маршрути, які будуть роздавати туристам у вигляді буклетів. Разом з цими громадами, з деякими з них, опрацюємо туристичні маршрути, які видимо у формі поліграфії. Окрім того, що вони покажуть ролик, вони можуть дати мапу, буклет, де будуть перераховані найцікавіші туристичні локації. Така програма уже транслювалася минулого року. Завдяки їй у селища ринули туристи. Тому автори проєкту без сумнівів оголосили про другий сезон. Переглянути перший випуск програми можна буде наприкінці липня.